Знайомтесь, це Євген, військовослужбовець 10-ї гірсько-штурмової бригади. Свого часу був мобілізований, відслужив та повернувся до лав Збройних сил України вже за контрактом. Каже, на те вагомі причини. Мій брат був, теж служив, його вбили, я замість нього як вирішив піти. Прийшов з мобілізації, трохи побув вдома, підписав контракт з Збройними силами України. А я вирішив повернутися назад у свою бригаду. Брат Євгена загинув у Донецькому аеропорту. Пробачити проросійським найманцям загибель рідної людини військовослужбовець не в змозі. Тепер замість нього продовжує боронити цілісність України. Це дуже велика для мене честь, щоб захищати Україну. Я на це згоден. Вдома в Чернівцях на нашого захисника чекає велика родина. Навідується до них вкрай рідко, в останні 3 місяці тому. Проте 15 діб відпустки замало, щоб набавитися та намилуватися 4-річним сином та 2-річною донечкою. Діти, жінка, сім'я, мама, тато, всі чекають з поверненням. Сестра чекає теж, хоч вона зараз за границею, але все одно чекає. По інтернеті зв'язуємося, говоримо. Каже, давай вже поскоріше додому закінчи контракт, вже давай додому. Я кажу, ні, я буду ще далі продовжувати контракт і буду служити далі. Малому 4, малі 2 годіки. Ну, теж говорять по телефоні, плачуть, кричать, радуються. Ну, що робити, така сім'я в мене. А зараз військова буденність. Підйом о 7-й, відбій о 22-й. Кожен день за розкладом. На святкування дається окрема година. А святкувати наступної суботи буде що? 14 жовтня – День захисника України. Втім, розповідає Євген, бійці святкуватимуть його скромно. Багато хто з них у бліндажах. О, ну це вже взагалі буде класно. Якщо буде наше свято, якщо дасть Бог, що все буде нормально, то відсвяткуємо дуже класно. Ну, не без грівки. Євген впевнений, обов'язково настане той день, коли він повернеться додому у Чернівці до своєї люблячої жінки та маленьких діточок. В Україні буде мир та спокій. Ну а поки українські військовослужбовці за потреби і навіть у свята готові дати відсіч ворогові.